Добрый день, Полтава. Здравствуй, Украина. Как всегда, 700 секунд в газете «Кола». Что у нас, как вы видите, прошедшую неделю, Татьяна? Здоровайтесь. Доброго дня вам. Перш за все, давайте про хороше. Я вас вітаю з безвізом. Нарешті ми стали Європою. Не знаю, ви будете їхати? Куди? За які? Ну, дивіться, я маю свою точку зору на це. Раніше цілий рік копила родина, щоб поїхати до моря. Тепер можна море замінити на Європу. От я, наприклад, їду у Германію. Станом на 11 червня ми дуже хотіли оперативно взяти путівку. На 11 червня путівок немає, на 12, на 13 нікуди немає. Ми виїдемо аж 21 червня, тому що є запит населення. Якщо ви п'єте каву в кав'ярні, відмовте собі в цьому задоволенні, трошки нашкребіть 200 євро, я вважаю, можна. В общем, 200 євро – це нормальні гроші, без питань. Но да. Я, чому я не їду? Я вам скажу, я вас не вважаю самим багатим чоловіком, говорю сразу. Да, шалені прибутки. Я просто знаю, что более 70% украинцев на сегодняшний момент никогда в жизни не выезжали за пределы страны. И вероятность того, что этот процент уменьшится, то есть больше людей начнет ехать, очень низкая. Почему? Общее обнищание. Вы с этим сталкиваетесь каждый день. А ще це для наш менталитет. Мы никогда там не были, и оно нам не треба. Нет, почему? В Болгарию, например, вот, по поводу моря, я бы с удовольствием поехал. Ну, не виходить. А я вважаю, що треба собі поставити за мету. Раніше всі хотіли їхати в Крим літом, а тепер от ми хочемо літом поїхати на 3 дні у Мюнхен, наприклад. Ви пропонуєте відмовитися від чашки кофе, ну, коли я вас приглашаю к себе, наприклад, приглашаю відкрито, да? К себе на чашку кофе, ну как же ж, я проанонсирую чашку кофе, а мы будем просто сидеть где-то в парке. Тут не только я, гости мои. Мне тяжело отказаться. Каждый день какую-то сумму все-таки я трачу на это. Ну, это моя работа. Я вважаю, что треба від чашки кави, від фірменних джинсів, від чого-небудь відмовитися. От сигарет. Лучше от сигарет отказуемся. Все-таки 30 гривен за пачку сигарет, это накладно. Це дуже дорого, так. Я згодна з вами. Давайте далі, ми йдемо оперативно. Інше наше свято. З днем народження, Олександр Федорович, на правах реклами, солодкі 49, ми вас вітаємо. І на честь дня народження хочу сказати про подарунки, а до подарунків і про обіцянки. Нагадую, що на сесії, яку ви анонсували, має бути поставлено питання про мораторій на малі архітектурні форми. От ви нам це обіцяли, у нас є відео, всі його бачили, давайте виконуйте ваші обіцянки. Федорович, вибачайте. Ми все пам'ятаємо. Ще одне свято, давайте, про океан Ельзи були? Я не був, я свої білети продав, ну так случилось. Але ми всі чули. Ми всі чули. Слышал, на первой арбалице слышно было отчетливо. Ну, у мене в центрі також було добре чутно. Ну, що, Святослав мужик, голос зірвав, як-небудь уже привів концерт до кінця, безплатний концерт, як компенсація, ну... Розстроїло одно, що общество, і особливо ті, хто були на стадіоні, сразу же, мгновенно розділилися на дві частини. Да. Одні були недовольні, другі довольні. Радує одно. Общество разделилось, это нормальное явление. Радует то, что каждый возмутившийся имел возможность и имеет право полное высказать свое недовольство. Да. Вопросов нету, но Вакарчук совершил определенный поступок. Мужской правильный поступок он проанонсировал сразу же на 16 вересня, без украинской уже не могу, на 16 вересня свой концерт. Но для меня возникло очень много вопросов. Где именно будет происходить этот концерт? Как будут пригласительные распределяться, кто именно сможет пойти на этот концерт. Тут очень много вопросов, которые подвешены в воздухе, и мы не имеем на них ответов на сегодня. От ви сказали за право голосу, оце справжня Європа. І безвіз – це Європа, і те, що ми маємо право висловлювати свою думку – це Європа. І навіть те, як працюють у нас суди, це я кажу про те, що полтавець, відео, авторський матеріал, якого використала «Совість Україна» у своїй рекламній кампанії 2015 року, зміг відсудити собі компенсацію 40 тисяч гривень за те, що його авторське право було порушено. Безвіз. І ось таке судове рішення – це ознака того, що ми йдемо до Європи. Согласен. Да. А тепер давайте про щось не таке оптимістичне і веселе. У нас знову різанина між іноземними студентами по вулиці Котляревського. Знову такий прикрий випадок. Я розумію, що Полтава – це студентське місто. І ми хочемо, ми раді вітати у нас іноземних студентів, але треба якось
не знаю, чи більше уваги, чи виховну роботу проводити, тому що хлопці, дівчата тягнуть з собою свою культуру. Неоднократно большинство полтавчан сталкивались, это не их культура даже. Давайте скажем прямо, дома они себя ведут более-менее не так агрессивно. Здесь они себя чувствуют очень уютно. Полчаса тому назад, буквально с одним громадским деячом я обсуждал этот вопрос, человек сказал интересный факт. Совершивший преступление, иностранец задерживается не более чем на 30 часов, на 3 часа, а гражданин Украины на 72 часа. То есть вот уже сразу же чувствуется такое неравноправие. Иностранец находится в более... привилегированному становищу. Почему? Как так? Так не должно быть. Они ведут себя довольно часто по-хамски. Я постоянно в городе, я вам скажу честно, я это вижу, я их останавливаю, я понимаю, что я нарываюсь на грандиозные неприятности. Мы видим за последних месяца три, наверное, это третий прецедент большого масштаба, даже четвертый, наверное. Не скажу вам. Но все равно, и они почти каждый месяц происходят, и эти люди от безнаказанности уже не знают, что творить. И они начинают до поножовщины уже. Мы дуже гостинні, дуже, але треба якось встановлювати правила, за якими потрібно грати. Я за чесну гру. Так, із хорошого, із позитивного хочу сказати, що наша Полтавська обласна лікарня отримала іноземне обладнання для гіпертоніків. Для хвороб серця у Кременчуці обласний онкологічний диспансер реконструювали на 5 мільйонів гривень. Це все дуже добре, що програми якісь діють, але, можливо, варто додати до переліку програм оздоровчих Департаменту охорони здоров'я ще деякі. Я ось промоніторила на сайті облдержадміністрації, у нас на Полтавщині зараз діє обласна цільова програма по ВІЛ-інфекції, по захворюваності на туберкульоз, по реформуванню стоматологічної служби і по діагностиці вірусів гепатитів. І от буквально позавчора, здається, я бачила інформацію на одному з полтавських сайтів про те, що губернатор Полтавщини, його заступники, керівники відділів долучились до флешмобу від таблеточок пожертвуй онкохворим дітям, да, 500 гривень, сфотографуйся, це все дуже прикольно, мені сподобались, ви молодці, але можливо, крім 500 гривень пожертвувати, варто в області цільову програму по допомозі онкохворим дітям. З власної кишені дав губернатор 500 гривень, це не вирішує проблему. Обласної програми по допомозі онкохворим дітям немає. Тому й виходить, що 500 гривень на таблеточки даємо, ось ще... Там хелп-груп у нас виходив на цьому тижні, збирав допомогу діткам теж, хтось скільки кине. Давайте на рівні області започаткуємо програму по допомозі онкохворим дітям, бо онкодиспансер це теж дуже добре відреконструйований, але якась систематична робота повинна вестися постійно. Ви говорите, давайте, що ви плануєте зробити? Я пропоную запустити нам з вами петицію на сайті обласної ради. Ця функція є вже кілька місяців, ніхто нею не користується. Давайте запустимо першу петицію, запропонуємо людям проголосувати. Проголосуйте, полтавці. Нам же ж треба в області цільова програма по допомозі онкохворим. Я впевнена, що не дай у кожній Бог, родині є випадки. Нам усім це добре знайомо. Давайте спробуємо. Ми проголосуємо, від нас потрібно тільки голос. І подивимось, як цей механізм діє насправді. Обязуюсь максимально приложити зусилля на всіх своїх ресурсах. Я цю петицію буду розпространяти. Если вы берете на себя, легко. Вы на себя, если берете вот эту бумажную волокиту, не вопрос, все остальное, там, что я, от меня зависит, я все сделаю, потому что это очень больная тема. Ну, те, кто меня мониторят, знают, как я к этому отношусь. Да, да, спробуємо разом вплинути на нашу обласну владу, щоб не по 500 гривень. Давайте нам цільову програму. Як вони заробили ці 500 гривень, це їх проблема. Але є государственні бюджетні средства, які обов'язані працювати в даному направлінні. Що у вас ще? Ну, у мене ще про позитивний велоапарат. Дівчата у нас їздять. Це дуже добре, залишається тільки, знову ж таки, нагадати про велодоріжки. Тому що в мене чоловік і дитина дуже люблять їздити на велосипедах. Ну, немає у нас такої інфраструктури. І машини, і пішоходи, і велосипеди всі в кучі. Можливо, якась петиція на сайті міської ради, хоча вона вже є, про велодоріжки є у нас на сайті міської ради. Да, і так нічого й не зроблено. Оце все.
Мы с вами. Ну вот так вот, мы оперативно, я даже таймер не включал. Да, в 60 секунд мы вклались, я дуже сподіваюсь. Ну, услышьте нас, петиция как только выйдет, и мы будем на своих ресурсах. Татьяна, вы будете у себя выставлять подписи? Да, да, звісно. Давайте підтримаємо. Давайте все вместе, все-таки там сколько надо подписей? Там немає жодної ще петиції на розгляді. Щоб ви розуміли. Треба, да, ну, давайте так, не будемо прив'язуватися к цифрам. Угу. Кожен просто, як громадянин України, підписує. І, ну, від нас, по крайній мірі, хоч щось зависить. І подивимось на сесію обласної ради, як на це відреагують. І на засідання комісії, де воно все має відбуватися. А ми пойдемо і посмотримо. Да, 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 ми підемо. Всім удачі, всім до свидання, хорошої неділі. Гарного робочого тижня, тримаймося. Пока-пока. До побачення.